Молодці, діти! Подивіться, що я впіймала. Діти, що це? Правильно, це сніжинка. А в яку пору року іде сніг? Молодці! В пору року зима. Діти, і зараз по всій землі панує пора року зима. Малята, а що робить природа взимку? Молодці! Природа взимку спить, відпочиває. Діти, а пригадуєте, ми вже з вами казали, що кожна пора року має свій колір. Весна має зелений колір. Літо – різні кольори. Осінь – вона має жовтий колір. А зима – білий. Малята, подивіться, що зима наробила. Вона все засипала снігом. А давайте з вами розглянемо, а сніжок у нас якого кольору? Умнічки, білого. Я пропоную зараз вам пограти в таку гру. Ми з вами уявимо, що біла серветка – це сніжок. Цю серветку ми з вами розірвемо на маленькі шматочки. Ці шматочки – це сніжинки. Сніжинки легесенькі. І вони лежать на землі до тих пір, поки на них не подмухає вітерець. Я сподіваюсь, ви здогадалися, хто буде цим вітерцем. Молодці! Ми з вами утворимо вітерець. Багато у нас сніжинок на столі, і ми будемо дмухати на них. Пригадуємо, ми вже це з вами робили багато разів. Через носик набираємо повітря, а через ротик будемо видихати. Тільки коли ми видихаємо повітря, ми губи зробимо трубочкою, тому що повітря взимку прохолодне. А коли ми видихаємо повітря і робимо губи трубочкою, воно прохолодне. Дмухаємо. Через носик набираємо повітря, губи трубочкою і дмухаємо на наші уявні сніжинки. Подивіться, ми роздмухали всі сніжинки. А давайте ще раз з вами пограємо з ними. Повертаємо наші уявні сніжинки, розкладаємо. Як їх легенько роздути, правильно? Через носик набираємо повітря, робимо губи трубочкою і дмухаємо. Молодці! Всі сніжинки роздмухали. Малята, а як ви вважаєте, зима тепла чи холодна? Дійсно, зима – найхолодніша пора року. Вона приходить з морозами, снігами, заметілями. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга, холодна. Не сама зимонька приходить, а з колючим морозом, з допомогою якого сніг залишається пухким, не тане. Мороз заковує в льоди річки, озера. Чим довше морозить мороз, тим міцніше лід. Взимку дерева та всі інші рослини відпочивають. Лише сосни та ялини стоять зеленими. Малята, поки ми з вами знайомилися з прикметами зими, подивіться, знов у нас нападав сніжок. Но тільки тепер, щоб його прибрати, ми не будемо дмухати на нього. Ми трохи потанцюємо, і сніжок сам розлетиться. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій,
веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. З приходом зими стало холодне і повітря. Від цього і важко стало птахам, які залишилися з нами, зимувати і не відлетіли у теплі краї. Зараз стало важко здобувати собі їжу. Але ми можемо їм допомогти. Ми взимку птахів будемо підгодовувати. І зараз ми з вами пригадаємо цих птахів. Пригадаємо разом назви зимуючих пташок. Червоногрудий снігур, красуня синиця, трудівник дятел, хижачка сова, бешкетник горобець, звичайно ворона, скрикотуха сорока, важний голуб. Їжу птахам слід насипати у годівнички. Годівничка – це така споруда, яку будує людина і чіпляє на дерево. Потім в саму годівничку насипає їжу для птахів. Прилетівши до неї, пташки можуть спокійно поїсти. Малята, а зараз ми з вами розглянемо, що саме полюбляють їсти пташки. Синички – їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі – у люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Взимку вони харчуються переважно жолудями. Зима – важка пора для птахів. Тому допоможи пташечкам пережити люті морози. Змаструй годівничку. Кладучи в годівнички улюблену їжу птахів, ми допомагаємо їм не загинути взимку від голоду. Малята, ну а зараз я пропоную нам всім відпочити і пограти зі своїми оченятами.
Дітки, я сподіваюся, що ви зрозуміли, як важлива наша допомога нашим друзям, птахам. Що ми їх можемо підгодовувати кожен раз, коли виходимо на вулицю. Давайте не будемо забувати про них, бо вони також частинка живої природи. Малята, я була дуже рада із зустрічі з вами, але, на жаль, вона вже закінчується. Но ми з вами обов'язково скоро зустрінемося. До побачення, малята! До нових зустрічей!